Ставлю по стельке нитки и відрізаю іншого. Який ще моток залишився. Дякую за лайкосики, друзі. Так, зараз дов'яжемо і прокоментую увесь чатик. Далі робимо таким чином. Петлі, ага, ні, ці петлі треба розвернути. Занадто рано я зняла. Розвернути. Щоб у нас продовжувалася ця лінія. Розвернула петлі і продіваю нитку просто через петлі, вже не прив'язуючи. Протягла. Далі. Ось ці петлі розвертаю. Так, просто їх легше розвернути. Ні, то занадто і не в ту сторону. І ще й не в ту сторону розвернула. Да, ось вони мають бути так відкриті. Продіваємо. Значить, ось такого раз, і ось цю петлю розвернули два. Дивіться, друзі. Ось, розвернули цю петлю. І ось треба дивитися, ось так вона перехрещена, ось так вона відкрита. Відкрита петля, раз і два. Все, продіваємо. І повернутися за першу петлю. Це задля того, щоб рівномірно стягнути все це докупи. Стягуємо і розвертаємо петлі. Дивимося, і пішла хвиля. Це дуже погано. Це дуже погано. Це означає, що надто швидко було зменшення. Ось цих хвиль не має бути. На щастя було так можливо. Повертаємося, розпускаємо. Значить, повернемося. Оце воно так і в житті, коли в'яжеш без викройки, без схеми, то життя саме так і виглядає, друзі. Повертаємося до того моменту. Так, це 4. До того моменту, де було 8. 3, 4. Значить, тут уповільнюємо. 5, 6, так? 6, 7, 8. Отже, друзі, тепер ви знаєте, як знімаються майстер-класи. Проби, помилки, розпускання, монтаж. А потім ви бачите коротенький майстер-клас на 5 хвилин, де там кажуть, цей ряд так в'яжемо, цей ряд так в'яжемо, цей ряд так в'яжемо. І здається, що ніби з першого разу все ідеально. А воно не так. Так, тут 8. Да, повернули добре. Чатик побіг. Зараз, мої хороші, зараз.